дуже велика активність, хороша, позитивна, правильна активність депутатів обласної ради, які надали багато звернень, багато пропозицій, конструктивних пропозицій щодо бюджету, щодо розгляду інших питань, доповнення і пропозицій по розпорядженнях, які має прийняти рішення сесії. Ретельно на засіданні президії депутати обласної ради проаналізували не лише проект змін до бюджету, а й заслухали усіх 4 кандидатів на членство у постійній обласній поліційній комісії. Нагадаю, ця структура займатиметься добором кадрів у правоохоронні органи краю. Як результат, більшість голосів обранці віддали за 2 претендентів. Перший з них – кам'янчанин Олег Демчук, відомий громадський активіст і радник очільника депутатського корпусу краю Михайла Загородного. Окрім величезного досвіду громадської роботи, брав участь і в реформаторських процесах правоохоронної системи у місті Нацмотричем. Коли ще в Україні ніхто не говорив про формат кінної поліції, ми теж тоді за кошти міської ради придбали з 10 коней, і наші правоохоронні органи завжди дуже гарно, коли це туристичне місто, і міліція не тільки з машинами, з мігалками, а й на конях і на велосипедах виїжджала патрулювати місто. Другий претендент на місце в поліційній комісії, якому члени президії обласної ради надали перевагу, досвідчений правоохоронець, полковник міліції Микола Шпичко. Торік він брав участь у відборі патрульних поліцейських. Навчався в Івано-Франківській середній спеціальній школі міліції, маю вищу юридичну освіту. Весь час працював на різних посадах в управлінні внутрішніх справ від інспектора. І у 2002 році був призначений на посаду заступника начальника штабу. І в травні 2007 року був звільнений з органів внутрішніх справ за висловою років. До багатьох проєктів, винесених на розгляд 5-ї сесії, депутати краю внесли пропозиції та рекомендації. Отже, під час пленарного засідання у четвер, 21 квітня, Михайло Загородний прогнозує у голосуванні стійку більшість. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.